Радіо UA Чикаго. А тим часом НБУ планує ввести обмеження карткових переказів. Розглядається можливість впровадити рамки для вихідних переказів з рахунків фізосіб в 100 тисяч гривень на місяць та обмежити кількість таких переказів до 30 впродовж місяця. Цитую, 95% клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість провадити тіньові платежі зловмисникам, які користуються картками фізосіб для, наприклад, несплати податків та злочинної діяльності, стане складніше і дорожче. Про це зазначив на зустрічі зі ЗМІ заступник голови НБУ Дмитро Олійник. Тож Україна не має альтернативи підвищенню податків, повідомив голова податкового комітету Верховної Ради. Цитую. Для фінансування армії у 2024 році не вистачає не менше, ніж 300 мільярдів гривень. Яким чином можна зібрати такі гроші? Їх неможливо забезпечити, оминаючи основні податки, тому зміни будуть стосуватися бюджетоутворюючих прямих і непрямих податків, в тому числі ПДВ, військового збору та акцизів. Чи добре це для економіки? Ні, погано. Війна – це дуже погано. Але чи є інші варіанти на столі, зазначив Гетманцев. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.